Ця війна, в першу чергу, це війна технологій, дронів, зокрема. Сили оборони України потребують усіх видів безпілотників. FPV-дрони, ударні і звичайні, для спостереження, аби наводити артилерію та допомагати при штурмах позицій росіян. Детальніше про важливість цієї техніки – далі. Юрій – військовий сотої Волинської бригади тероборони, що воює на Донеччині. До повномасштабної війни працював у Польщі, повернувся і пішов до війська. Нині служить в аеророзвідці, надягає окуляри, через які керує FPV-дроном. Чоловік бачить усе, що фіксує камера квадрокоптера. В ідеальних умовах, якщо вистачає керування, зв'язку керування і відео, можна і окупанту його це заводити. FPV-дрони, тобто ті, що управляються від першої особи, стали незамінними в боях у радіусі 10 кілометрів. У нас є авіарозвідка, яка нам дає інформацію про цілі, про пересування противника. Ми це все дивимося в онлайн-трансляції, ми це все бачимо. Все стоїть готове, тільки остається звести боєприпас. Невелика пташка здатна вивести з ладу, для прикладу, легкоброньовану техніку чи навіть танк. Це залежить від боєприпасу, який він несе, і скільки кілограм. Після того, як ми почали використовувати FPV-дрони, навчилися ними керувати. Ворог вже ці 2 місяці дуже мала активність в них по техніці. Вони навіть бояться під'їжджати, заїжджати там прифронтове село. А це від нуля, десь 2 кілометри, 1,5-2. Підрозділ аеророзвідників чергує на позиціях бригади на Донеччині. Оператори дронів водночас і очі, і сила, що нищать окупантів. Виходить дуже міцний кулак, який ми б'ємо часто. Приходять хлопці, з якими вже неодноразово пересікалися. І буквально це перша зустріч, і ми вже знаємо, що буде все добре. І злагодження проходить там 2-3 тижні, і ми вже працюємо. Волонтер Павло Цапюк щоразу везе бійцям на фронт дрони «Камікадзе». Вже доправив зо 30 і оголосив збір на 100 FPV-дронів для сотої бригади. Ми знайшли постачальника, який може по дуже бонусній ціні по 10 тисяч гривень їх давати. Це вже зі збіркою, з повною бойовою комплектацією, тільки без боєприпасу. Ось. І наша ціль – 100 дронів для сотої бригади, їхня приблизна вартість буде 1 мільйон. Під час фестивалю «Дух незламних», що відбувся під Луцьком, зібрали 250 000 гривень. А це 20 квадрокоптерів. Крім апаратів, потрібні люди, які ними керуватимуть. Буде більше дронів, треба більше пілотів. Да? Буде більше пілотів, будемо докувати більше дронів. Тобто це постійно динамічна лінія. Зараз треба і пілоти, і дрони. Коли всього досталь, коли все, ми прориваємося і йдемо вперед на фронті. Поки що не на всіх напрямках це видно, тому треба все. Невдовзі Павло відкриє у Луцьку школу операторів дронів. Хлопці та дівчата, які навчаться керувати безпілотниками, зможуть використати свої знання у реальних бойових умовах. Будуть перевірені на цей елемент страху, як вони конструктивно діють в умовах війни. І далі вони можуть прийняти рішення про те, щоб проходження повністю вишколу, медицина, підготовку для роботи в бригаді вже як військовослужбовець. Час і місце проведення курсу волонтери тримають у секреті, як і кількість людей, яких планують навчити. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».